Вітаю, це проєкт «Факт-чек», перевірено, я Надя Ліра, і ми починаємо. Шольц готовий до розмови з Путіним? Увійти в історію як канцлер миру або чергова трансформація керівника німецького федерального уряду. Олаф Шольц готує мирний план, який нібито передбачає, що Україна відмовиться від захоплених на тепер Росією територій. Про таке написала італійська газета «La Repubblica». Посилаючись на джерела у німецькому парламенті, журналісти видання повідомили, що Шольц разом із деякими однопартійцями розробляє план на кшталт Мінських угод. Сам Шольц інформацію наразі ніяк не прокоментував. До того ж, в інтерв'ю німецькому телеканалу ZDF канцлер наголосив, що другий саміт миру має відбутися обов'язково за участі Росії. Олаф Шольц вважає, що зараз саме той момент, коли необхідно обговорити, як можна вийти з воєнної ситуації і досягти миру. Такі слова канцлера підтвердив речник уряду Німеччини Штефен Гебештрайт. Він стверджує, що Шольц без вагань провів би телефонну розмову із російським диктатором Володимиром Путіним, якби вважав, що настав час. Така раптова мирна активність німецького канцлера може здивувати. Проте насправді нічого дивного тут немає. Справа у регіональних виборах, які зараз відбуваються у трьох колишніх східно-німецьких землях – Бранденбурзі, Саксонії та Тюрингії. І хоча ці вибори не будуть такими масштабними, як у США, вони можуть мати серйозні наслідки. Насамперед, для керівної коаліції Шольца. У Тюрингії вперше після Другої світової перемогу здобула ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Християнсько-демократичний союз Шольца на другому місці. У Саксонії ХДС хоч і зберіг лідерство, відставання АФД було мінімальним. До того ж, ХДС прогнозують поразку 22 березня у Бранденбурзі. Німецькі ультраправі постійно закликають закінчити війну в Україні. Чи не тому канцлер вирішив розіграти українську карту, щоб вибратися із глухого кута? Андрій Єрмак опублікував у своїх соцмережах допис, який, вочевидь, є відповіддю на публікацію італійської газети. Керівник Офісу президента України наголосив, що наша держава погодиться на мир лише за умови повернення всіх територій. У Москві теж відреагували на інформацію про мирний план Шольца. Речник Кремля Дмитро Пісков заявив, що Росія готова розглянути будь-які пропозиції, але спочатку хотіла б отримати деталі ініціативи німецького канцлера. Тим часом Бразилія і Китай просувають свій мирний план із назвою «Політичне врегулювання української кризи». Він складається з 6 пунктів, основні принципи якого на руку саме Росії. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зустрічався зі своїми бразильськими та індійськими колегами на полях засідання Ради співробітництва Росії та країн Перської затоки у Саудівській Аравії. Відтак у зовнішньополітичному відомстві РФ заявили, обговорював війну в Україні. Подробиць не озвучували. В Інституті вивчення війни наголосили, Лавров повторив шаблонні кремлівські наративи, які демонструють небажання Кремля вести чесні переговори із Києвом. Формулу миру президента Зеленського, яка ґрунтується на принципах міжнародного права, у Москві назвали ультиматумом. І заявили, що ніколи серйозно не розглядали цей план. Нещодавно індійський прем'єр Нарендра Моді підтвердив, що його країна підтримає мир в Україні на основі принципів міжнародного права, таких як повага до територіальної цілості та суверенітету. До слова, сьогодні, 10 вересня, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна розраховує залучити до участі у другому саміті миру понад 150 країн, зокрема і представників Росії. За словами керівника нашого уряду, коли переговори із росіянами проводять напряму, вони завжди обманюють і маніпулюють. Тому Київ прагне залучити якомога більше країн. Також Шмигаль заявив, триває робота за 10 пунктами формули миру президента Зеленського у тих групах країн, які взяли на себе таку ініціативу. Зазначу, що раніше міністр оборони США Ллойд Остін заявляв, він переконаний, що війна Росії проти України зрештою закінчиться шляхом переговорів. Однак, коли це може статися, наразі важко спрогнозувати. Це був проєкт «Факт-чек». Перевірено, будьте критичними і, головне, допомагайте ЗСУ наблизити нашу спільну перемогу.